Вітаю, ви на каналі Криптоман. Хочу вам розповісти про таку формацію, як імбаланс. Це дуже важлива тема і водночас проста. Головне зрозуміти, як правильно користуватись імбалансом. Я особисто кожного дня користуюсь даною формацією, але обов'язково в комплексі з іншими формаціями. А перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал та підтримайте лайком це відео. Бо я працюю тут для вас, щоб навчити краще розуміти ринки, бо імбаланс актуальний на всіх ринках та на всіх таймфреймах. Пізніше я вам це покажу. Що таке імбаланс? Це нерівномірне співвідношення попиту і пропозиції, покупців і продавців, тому ще називають неефективним ціноутворенням. Давайте поясню трошки простіше. Коли в ордерах покупців була запропонована ціна, по якій не знайшлося бажаючих продавців готових продати, або навпаки, продавці намагались продати по ціні, за яку не було бажаючих купити. На малюнку я вам тут намалював приблизно для того, щоб вам було простіше зрозуміти. А зараз увага, найважливіше. Ціна завжди намагатиметься повернутись і повертається в цю зону, в зону імбалансу, щоб збалансувати попит і пропозицію і задовольнити чи тих чи інших, так як в цьому місці намальовано на графіку. Тут у нас утворився імбаланс, а потім ціна повернулася, його наповнила наполовину, а трошки пізніше закрила повністю. І тільки потім продовжилося падіння. Я розумію, що з першого разу доволі складно зрозуміти, тому давайте подивимося на наступний малюнок для кращого засвоєння матеріалу. Напишіть мені в коментарях, чи зрозуміли ви, що таке імбаланс, бо це важливо для вас і для мене. Для ідентифікації або знаходження імбалансу потрібні 3 свічки. І навіть не важливо їх колір, а важливо, щоб тіло другої свічки було не перекрито тінями або тілами першої і третьої свічки. Це і буде зоною імбалансу, як зображено на малюнку. Як я вже казав, в більшості випадків ціна повертається в зону імбалансу, щоб заповнити його повністю, але бувають випадки, що імбаланс наповнюється рівно наполовину, слід пам'ятати про це. Ось бачите, тут теж є імбаланс, а тут вже немає імбалансу. Імбаланс наповнюється рівно наполовину, слід пам'ятати про це, тому що тіло другої свічки перекрито тінями першої і третьої свічки. Сподіваюсь, я зрозуміло роз'яснив вам основні аспекти, по яким потрібно шукати імбаланс. А тепер перейдемо на реальні приклади на графіку, і я вам все покажу. А ще хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, в якому я викладаю оперативні огляди та корисні фішки. Якщо цікаво, під цим відео посилання в описі. На графіку з біткоїном я зараз приведу вам декілька прикладів, як відпрацьовує імбаланс. Ось дивіться, наприклад. В цьому місці це денний таймфрейм. В цьому місці утворився імбаланс. Як ви бачите, частково заповнився в цьому місці, а через деякий час у повному обсязі. Далі. Утворився в цьому місці, заповнився. Утворився в цьому місці, заповнився. На меншому таймфреймі тут не видно, не буду показувати. Дивіться. На денному тут. Утворився імбаланс, закрили. Закрили наполовину, так як я вам казав, що іноді бувають випадки, що закривається імбаланс не повністю, але на мінімум наполовину. Про це слід пам'ятати. Дивіться, утворився в цьому місці, закрили. Безліч прикладів. Утворився в цьому місці і дивіться, аж через скільки часу, але ми його закрили. Утворився в цьому місці, закрили. Утворилися тут, закрили. Тут навіть можна було відпрацювати цю очевидну ситуацію.
згідно рівням Фібоначчі, ціль цього імпульсу була в цьому місці. Це називається рівень золотого перерізу. І очевидно було очікувати ціну в це місце, так як тут був неперекритий імбаланс. Але про рівні Фібоначчі я згодом зніму інше відео. Так само тут. Імпульс, ми скоректувалися до 0,5 рівня, і ціль цього імпульсу реалізувалася рівень 1,618. Так само тут був в цьому місці неперекритий імбаланс. В совокупності всіх факторів і формацій можна було відпрацювати цю ситуацію і забрати цей рух. Дивіться, тут утворився, закрили. Далі. В цьому місці утворився імбаланс, закрили. І так далі. Дивіться, S&P 500. 4-часовий таймфрейм. Давайте, в будь-якому місці, от зараз. Тут вже є. Ось чистий графік. В будь-якому місці, дивіться. Утворився імбаланс. Ось в цьому місці. Ось він відпрацював. Утворився імбаланс. Ось він відпрацював. Навіть тут. Утворився імбаланс. І він себе відпрацював. Спочатку наполовину, а потім закрили повністю. Так як я казав, що імбаланс відпрацьовує себе на всіх ринках і на всіх таймфреймах. Дивіться, ефір 15 хвилин. Дивіться, в будь-якому місці беру. Наприклад, звідси. Ось я бачу імбаланс. Щоб вам було видніше, бачите? Давайте тянемо. Ось, будь ласка. Він закрився. І одразу ж тут утворилися ще два імбаланси, бачу. Дивіться, ось один. І зразу він себе відпрацював. Ось ще один. І він себе відпрацював. І так безліч випадків. Бачите? В будь-якому місці, де я бачу імбаланс, у всіх випадках себе відпрацьовують. На різних таймфреймах. На різних монетах. На різних активах. Навіть ось зараз в режимі реального часу останній огляд біткоїна я викладав. У мене було ось перша ціль, друга ціль і третя ціль. Яку я знаходив в комплексі формацій з імбалансом. Ось тут в мене імбаланс, тут ось дивіться, денний імбаланс, який вже перекрився наполовину. Можливо, закриємо повністю. Тому що ціль оцього імпульса, тут на 4 часах, ось він, ціль цього імпульсу вже реалізувалась. Тому можемо ще розвернутися, а можемо піти ще нижче. Але як бачите, в совокупності всіх формацій імбаланс – це є додаткова формація, яка дуже сильно допомагає в нашому аналізі. Тому слід її використовувати, але пам'ятати про те, що ніхто не знає, коли ми прийдемо в цю зону. Ми можемо прийти через годину, дві, а можемо прийти через неділю або й місяць. Тому, якщо вам все зрозуміло, якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарі, я обов'язково відповім. Та розкажіть, як результати вашої торгівлі змінилися з використанням імбалансу.
Пам'ятайте про ризик менеджмент та про те, що важливіше не втратити, чим заробити. Бажаю всім профіту, до зустрічі!